Привіт, друзі! Привіт всім! Сьогодні моя коротка розповідь буде про дерева, дивовижні дерева, які ростуть у Карпатах. Так вийшло, що коли я ще був студентом, у 80-х роках буквально, моя перша екскурсія в Карпатах була, і в мене є чорно-біла фотографія, зазнята на Вілію чи на Свєму, я не пам'ятаю, на який фотоапарат, і я там стою біля височезних сосен. Я не розумів, що це за дерева, я тільки розумів їх дивовижну красоту. І зараз пройшло багато років, і я буквально випадково зустрів, мандруючи по Карпатам, мандруючи горам, випадково зустрів мужчину, який мені розговорилися, і він сказав, що отут вони якраз ростуть. Мова йде про сосни Веймутова. Дерева, які висотою можуть досягати до 80-85 метрів, а діаметр їх може сягнути від метра півтора до двох. І щоб знайти ті дерева, верніше, в якому вони стані, чи вони збереглися зараз, до сих пір, нам треба поїхати знову ж таки в мальовниче село Шешери, пройти по тій алеї і згадати, і подивитися, в якому вони зараз стані. Тим більше зараз якраз дивлюся вікно, гроза перестала, ми сідаємо в автомобіль і їдемо мандрівку в Шешери шукати дивовижні дерева сосни лорда Веймутова. Друзі, ось тут, їхавши по центральній дорозі, прямо на виїзд Шешерів, ось бачите, я зупинився, тому що машина зараз в стороні. Я ось тут покажу вам, дивіться, я на цю сторону, щоб вам було зручніше. Є такий поворотик вліво, от, куточок Грабівка. Коли при виїзді Шешерів, я вам говорив, я зустрівся з одним мужчиною, і він каже, ну, запитав, як я знімаю фільм, про що я фільм знімаю, про що відео, а ти сосни показував? Я запитав, я знаю ці сосни, друзі, я знаю, просто я не знав, що вони тут є. І він сказав, де. Тому що це якраз ось тут, при виїзді Шешер. Друзі, я хотів би обов'язково, щоб ви їх подивились, тому що дійсно це дерева, які просто заслуговують на те, щоб їх дивилися. Ось тут, ви бачите, можна поставити машину, ми це і зробили на подвір'ї. Ось тут, дивіться, ніхто не буде сваритися, нам до це дозволили. І ми буквально тою вуличкою, вже пішки, буквально, ну не знаю, говорить 50-100 метрів, я знайду зараз цю вуличку, поверну наліво і зайдемо в ліс, і знайдемо ті сосни, тому що це дійсно варто. Друзі, буквально 100-150 метрів. Ну, після грози, звичайно, ця дорога, ця вуличка, лісова дорога, дивіться, звичайно, я до цієї прогулянки не був готовий, тому що дійсно я одів тільки кросовки. Ну, мені люди пропонували взяти чоботи, ну, я відмовився, звичайно. Ось. І ось, друзі, перед вами сосна Веймутова. Так, Веймутова. Друзі, це унікальні дерева. Зараз буквально 2-3 слова я розкажу про них. Ну, на великий жаль, тут лишилося всього-навсього пару штук. Друзі, тут раніше було, я пам'ятаю, десь в 80-х роках, ось тут я чуть-чуть пізніше, я тут був, вони тут були цілий каскад, їх ціла гряда. Ну, жителі говорять, що просто оці бурі, які вночі, от вони їх завалили. Дивіться, от одна із них от є ще не вивезена, тому що дійсно. Подивіться, який діаметр, друзі. Ось подивіться, бачите, я звернув, вона зрізана. Ну, подивіться, просто, це просто мені пів метра. Я 1,82 росту, мені по груди, дивіться, з тої сторони. Ось я обійду, бачите. Ну, на великий жаль, ну, дивіться, вітер зламав. Це не просто, це не варварство людей, це просто стихія. Бачите, як жалко. Друзі, сосни лорда Веймутова. Друзі, вони були завезені не в Карпати, а в Європу, в Англію спочатку, в 1870 році, коли він мандрував по Америці і взяв, йому настільки ці дерева сподобались, і, от, і він взяв насіння і плюс взяв маленькі саджанці. Саджанці по дорозі в Англії, вони були всі, ну, вони підсохли, от, із самих насінь він вирощував в Англії ці сосни. Друзі, а масове вже, можна сказати так, вирощення у Європі появилось буквально 260 років всього-навсього назад.
Друзі, це унікальні дерева із Америки, Лорд Веймут. Ви знайдете про ці сосни, о, хто в географії, хто в інших посібниках. Друзі, ці сосни можуть виростати до 80 метрів за висотою. Друзі, уявіть собі, і це в Америці. Правда? Правда здорово. Правда класно. І тут поруч ще одне є. І що саме головне? Ці сосни, ну я зараз показую вам вершочки, трошечки не видно, тому що дійсно вони високі. От поруч друга, яка наклонилася. От. Вершечки, коли досягають певної висоти, вершечки в них, друзі, вони загинаються і деколи навіть відсихають. Просто це дійсно так. Розумієте? Я не розумів, чому так. Тому що мене зацікавили самі ці дерева. І я знайшов буквально легенду про ті сосни. Легенду індійців, які говорили, що сосни настільки сподобались, настільки облюбував їх Бог, що вони росли високо до сонця, до нього, щоб показати свою красоту. А Бог, він каже, я бачу і так зверху все, і щоб ти не опекла свої верхівки від сонця, він почав загинати їхні верхівки. Друзі, ось така мила, чудова легенда про сосни Веймутова. Друзі, і це, незважаючи на все, я завжди говорив, що в Карпатах є все. І навіть сосни Веймута. Друзі, ну давайте я підійду трошки ближче до них, до цієї сосонки, яка тут, ну буквально 3-4, дивіться, який офат. Ну, щоб зрозуміли це, ну дивіться, я просто не знаю. От, я не то, що навіть, бачите, яка вона потужна, яка вона висока. Дивіться, правда унікальна. Я хотів, верніше не я хотів, а мужчина, який каже, покажи обов'язково, тому що ще буде не одна-дві бурі і, можливо, вони завалять. Тому що дійсно цим соснам не 20 років, цим соснам буквально під 200 років. Друзі, в Європі 260, їм під 200 ось тут в Карпатах. Хто їх сюди завіз, хто їх посадив? Величезне знак питання. Але саме головне, друзі, що вони ось тут є. Я надіюсь, що вони і будуть, тому що дійсно от, пташочки розносять, хвою розносять. Зернятка від чешків. Я думаю, все буде нормально. От дивіться, я дивлюся зверху, сосна багато вродила. Ну, місцеві жителі кажуть, що це на мороз, тому що суючи по ті сосни, вони вже навіть почали спостерігати за погодою. Ось так. Те, що я хотів вам показати, друзі. Ну, ми зараз помалесенько, тим потічком, тим чуть-чуть от, не готовим до такого. От, ну, це буквально 100 метрів, вертаємося до машини. Там ми і зустрінемося. Я думаю, друзі, що вам моя маленька подорож, маленька розповідь про ці дивовижні сосни, сосни Лорда Веймутова сподобались. Тим більше, хто з вас побував в Карпатах або буде бувати в Карпатах, мандруючи горами, мандруючи особливо на Прикарпатті. Чому на Прикарпатті? Тому що тут якраз дуже багато лісів, самі зелені якраз Карпати, це якраз Прикарпаття. І мандруючи лісом, ми зустрінете дерево, висотою, яка буде майже до сонця, і наверху буде загнутий вершечок. Знайте, що це якраз сосни Лорда Веймутова. Ви знаєте тепер майже про них все, майже все. Ось така моя була коротка розповідь. Заходьте на мій канал у Ютубі, підписуйтесь на мій канал, і ви будете знати набагато більше про дивовижні Карпати. З вами був Володимир Гороховський. До побачення. Всього вам найкращого.